Ольга Гусаренко працює баристою в кав'ярні 13 трохи більше 3 місяців. Приймала замовлення клієнтів українською мовою і до введення закону про обслуговування державною мовою. Ввечері 2 березня в закладі було мало відвідувачів. Чоловік років 50, з виду тверезий, замовив каву. Та те, як до нього звернулися, йому не сподобалося. До чого ви тут своєю українською мовою? В Миколаєві українською не розмовляють. До чого ці всі закони? Я почала говорити, що вийшов закон, по-перше, по-інше, я сама по собі розмовляю українською мовою. Йому це не сподобалося, він постійно з мене насміхався і вже почав доводити мене до істерики, я дуже почала переживати, я була сама. Я йому сказала, якщо ви не розумієте української мови, я вам можу сказати на російській, щоб було зрозуміліше. А він почав далі насміхатися і нічого мені не сказав. Загалом в закладі чоловік пробув 40 хвилин. За дзвінком працівниці в закладі з'явились господарі. Клієнт попросив книгу скарг, та що написати в ній, він і сам не знав. Так, будь ласка, книга. Він нічого не написав, давайте в усній формі. Ну, давайте. Що в усній формі, мені не треба ваші там лічні дані, щось таке. Нічого ясного не було сказано. Я кажу, ви хотіли, щоб з вами спілкувалися російською? Він нічого не відповів і пішов. Ось така була ситуація, неприємна дуже. І це просто не перший раз, я вже так виставила в інстаграмі це відеозвернення, що, будь ласка, не треба так негативно на це спілкування українською мовою відноситися, тому що, люди, будь ласка, зрозумійте, де ми знаходимося і будьте, будь ласка, патріотами. На цей інцидент відреагував уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь, опублікувавши звернення до Національної поліції України з тим, аби було розпочати кримінальне провадження за фактом приниження людини за мовною ознакою. Тому що я вважаю, що в Україні приниження за те, що ти громадянин України, за те, що ти вільно володієш українською мовою, за те, що ти пропонуєш спілкуватися зручною для клієнта мовою і отримуєш за це публічне приниження, в тому числі публічне приниження державної мови, це величезний виклик для нашого суспільства. І тому органи Національної поліції, які відповідно до закону дбають про безпеку, спокій і дотримання законодавства, повинні належним чином відреагувати. Подібний інцидент можна розглядати в правовому полі, говорить телефоном адвокатка Олена Смоляк. Є частина перша статті 161 Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність за вчинення умисних дій, які спрямовані на розпалювання національної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті та приниження національної честі та гідності. Тут складність доведення полягає також у тому, що дуже багато оціночних суджень та понять. Тут треба попрацювати над збиранням доказів. Це одні з найскладніших процесів, але, в принципі, можуть бути шанси на виграш. Нагадаємо, окремі норми закону про забезпечення функціонування української мови як державної вступили в силу 16 січня 2021 року. Інформація про товари та послуги на території України надаються українською мовою. Сама Ольга Гусаренко з приводу інциденту до поліції звертатися не буде. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.